Двоє людей загинули від вибуху гранати на Прикарпатті. Трагедія сталася у селі Микитинці неподалік від Івано-Франківська. Як розказали у поліції, під час сварки з дружиною чоловік витяг дві гранати. Жінка намагалася втекти, та один зі снарядів упав їй під ноги. Друга граната розірвалася між подружжям. Обоє загинули на місці. Чоловік був у зоні бойових дій, тож правоохоронці припускають, що він міг привезти боєприпаси саме звідти. Його не раз притягали до кримінальної відповідальності за хуліганство, побиття та зберігання зброї. Виявлено дві особи без ознак життя. Попереднім слідством на даний час, що встановлено про те, що між співмешканцями, жителем даного будинку 82-го року народження та її співмешканкою, жителькою 83-го року народження, виник словесний конфлікт, в результаті чого останній привів у дію дві вибухові гранати, в результаті чого останній померли на місці події. Попередньо також експертами оглянуто, що може бути, це попередньо граната РГД, що яку сам цей же підозрений на даний час потерпілий привів у дію.